Так, шановні друзі, нагадую, кожен ваш лайк піднімає рейтинговість відео. Отже, коли ви лайкаєте відео, це дає можливість подивитися це відео іншим користувачам. І інші користувачі в місті Заводському побачать весь контент, який є на каналі Баба Яга Проти. Тому наполягаю, якщо ручки справді виросли у вас звідти, звідки ви думаєте, то, будь ласка, полайкайте, і це дасть змогу іншим подивитися. А мені тут закидали, що не треба цього говорити. Скажу, справа в тому, що контент цікавий. Контент дійсно живий, як мені сказали, але сказали, що ну не хвастайся. Я не хвастаюсь. Насправді в мене є гейтер в каналі. І мені дуже приємно, що якщо у мене є багато поціновувачів, які дійсно лайкають, які переглядають, яким це цікаво, то гейтеру особливий привіт. Для тим, хто не знає, що таке гейтер, це людина, яка на всіх моїх відео ставить дизлайк. Скажу чесно, це також підіймає рейтинговість відео. Тому особлива подяка гейтеру. І нехай не скудіє ваш гаманець.